У Єгипті знайшли 8-метрову статую фараона у стародавньому місті Геліополь, яке нині є частиною Каїра. Археологи вважають, що це статуя фараона Рамзеса II, який правив Єгиптом понад 3000 років тому. Фрагменти статуї весь цей час лежали в ґрунтових водах. Влада Єгипту вже назвала цю знахідку одним із найважливіших відкриттів в історії країни.